Всім доброго ранку! Ми сьогодні готуємо обіцяний салат. Ні-ні, він нічого спільного не має до Іспанії. Це ми просто так. Всім доброго ранку ще раз. Дуже рада вас вітати із сонячної Одеси. Морічко теж вас вітає, як і он глюпоче і подає свої звуки. І сьогодні ми в Одесі. І ми сьогодні готуємо салат за рецептом дуже відомого одесита. Він напрочуд простий, напрочуд екзотичний і дуже корисний. Тому що саме завдяки цьому салату ви можете набратися позитивних емоцій, підлікувати трішечки нирки і згадати те, про що ви дуже-дуже давно вже забули. І так приступаємо. Інгредієнти для приготування цього салата дуже прості. Ось вони всі у мене на цій тарілочці. Якщо вам не дуже видно, вибачайте, у нас ранок, сонячно і, можливо, не завжди можна відзняти ту картинку і хочеться її відзняти на свіжому повітрі. Ось все, що нам потрібно. Груша. Груша може бути будь-якого сорту. Ну, бажано, щоб вона була твердих сортів. Далі. Твердий сир. Ось він. Ми взяли сир з пожитником. Ви можете взяти простий сир, російський, голландський. Головне, щоб він був жовтих сортів, твердих. Ну, пожитник дуже корисний, для, особливо для жіночого здоров'я. Це травичка, яка додається, яка має запах горішки. Розмарин, трава розмарину. Трішки майонезу, або сметани, або грецького йогурту. На ваш вибір, в залежності, хто який спосіб життя пропагує і кому що більше подобається. Хто хоче схуднути, хто хоче трошки щічки набрати, а хто просто полюбляє. Я для того, щоб вас довго не затримувати, вже приготувала. Значить, я порізала твердий сир кубиками. Ну, можете хаотично. Грушу. Грушу я почистила. Тому що в нас сорт конференція, ця груша досить така плотненька. На цей салат піде навіть, скажімо, 2/3 ось такої грушки. Потім беремо все це, змішуємо. Змішуємо сир із грушечкою. Угу. І все дуже просто. Насправді дуже просто. До речі, чому ми поговорили про нирки? Тому що саме нирки дуже полюбляють грушу. І коли ви грушу їсте, то ви вживаєте... Чудна китю не наступила. Ну що, не лежить у нас киця? Поснідала. Берете майонез, все, розумієте? Оце все, більш нічого не потрібно. Я взяла майонез, тому що я його люблю. Ви можете зробити те, що ви любите, це немає різниці. Ось ми перемішуємо, змішали, ну, чайна ложечка майонезу достатньо, без верхушки. Майонез берете будь-який, який вам більше подобається. Ось, будь ласочка. І фішечка. Розмарин. Може бути будь-яка зелень інша. Вона в нас тут вся є. Будь ласка, кріп. Будь ласочка, петрушка. І ось є кінза. Мама її не полюбляє. Ну, це на любителя. Ми будемо додавати лише розмарин. Тому що в рецепті відомого одесита Бориса Бурди, який не так давно вів дуже чудову кулінарну програму, і цей салат, це його, він каже, що в Одесі цей салат полюбляють. Розмарин відповідає за те, щоб люди що робили? Згадували про те, що вони давним-давно забули. Тобто він розвиває наші розумові здібності. І ми пробуємо. Ні з чим не схожий, ні на що не схожий. Спробуйте, не пожалкуєте. Смачного! Привіт з Одеси!